Міністерство прем'єр продовжується. І знаєте, дуже приємно, що ви проводите ці останні дні. Та що там дні? Останні години, можна сказати, літа разом з нами. Тим паче, що у нас така приємна, неймовірна, незабутня компанія. І я не про тебе, Денисе, а про наших сьогоднішніх гостей. А я про себе і не думаю. Боливар, Лу і Таяна! Вітаємо вас! Привіт! Так, ну слухайте, прийшли до нас із приємною роботою. Але одразу буде перше питання. Як, можна сказати, воно навіть не питання, а таке бажання, щоб ми перед тим, як перейдемо до обговорення кліпу... Це пропозиція. Так, це пропозиція. Значить, ви повторили, але наживо, той ролик-анонс, який ви виставили в Інстаграмі, перед тим, як вийшов кліп. Тут справа в тім, що в мене алергія на каву після того випадку. І саме шкірою, так, ти відчуваєш? І на італійську. Давай без кави. А ви можете повторити оце? Просто зараз, можливо, навіть без перекладу, мовою оригіналу, як там було? Слухай, це був просто набір італійських слів, які ми знаємо. Так ми з тобою хочемо. Ну дивись, рані вже готовий. Гранде фінале, піца, паста, ла уна, моменто, ке коза фа! Парпуля, парпаля, а мама мія, базіліко, помідоро, томато. Парміджано, ну, коза ностра. На парміджанах. Тут мало бути десь. Яка експресія, яка емоція. Боже, мені здається, що всередині вас все таки живуть маленькі італійці, які зараз от вийшли і хотіли побитися, скандал учинити, як то кажуть, так? Ну, напевно, щось десь. Але пісня, в пісні з того, що ми чули, та навіть в цьому маленькому анонсику, були такі ліричні, ну, принаймні, програш був ліричний. Так вона стьобна чи лірично? А ти як відчуваєш? Я ще не дивилася. А ти подивись. Ми тільки будемо дивитися з нашими глядачами. А потім поговоримо. Хочеться, щоб ви нас якось підготували. Ну що закладали? Це пісня відчуття. Послухаєш, подивишся, і як її відчуєш, так і буде. А ти її як відчула? От як відчула, ти як відчула? Та не буде відповіді, ти що не зрозуміла. Для тебе вона яка? Справжня. От так от. Хлопця для вас. Грішна. Так, ну пісня називається «Грішна кава». Просто геніальний діалог. Так, це просто можна розбирати на цитати. Ви так багато всього наговорили. Слухайте, ну, дивись. Ви мрія для інтерв'юерів. Скажи. Хлопці називаються... Сережка взагалі в цьому. Так, Сережа Іран, до речі, у вас сьогодні дебют у нас в міністерстві прем'єр. Дивіться, ви називаєте себе хлопці з бульвару, такі співаки з бульвару, вуличні, можна сказати. І Таяна, яка, ну, в принципі, зірка такого. Ну, я маю на увазі зірка великого масштабу в українському шоу-бізнесі. Я продовжу. З бульвару назвали тут, я в шокі. Як так склалося, що хлопці з бульвару і зірка українського шоу-бізнесу? Там я їх і знайшла, розумієш? На вулиці. На бульварі. Де ти їх знайшла? На бульварі Лесі Українки. Так, ну, як склався? Давайте банальне питання, як склався? У вас сьогодні дебют, то розповідайте. Насправді, чому з бульвару? Тому що назва наша «Бульварло», вона трактується як бульвар Лесі Українки. Недалеко тут. Так, поряд. Саме цей бульвар, він для нас важливий. Чим? Як так сталося? Ми навчалися поряд з цим бульваром. А де ви навчалися? Київський національний університет культури і відпочинку. І відпочинку. Багато студентів цього творчого вузу знають про бульвар Лесі Українки. Так. Минали його. Ідучи до університету. А хтось зайшов. Я там поруч навчалась навпроти, так що я теж так там ходила. Тому цей бульвар відіграє важливу роль в нашому житті, як і сама поетеса. Леся Українка. Так. Це відгукнулося, що в 17-му році нам Сергій. Тому... Сергій говорить взагалі, так? Так. Да? Він більше грає, співає. Так. Але я розмовляю. Я розмовляю. Так. Насправді я почула в інстаграм їх пісню «Хуліганка». Так. Я так думаю, боже, прикольна така пісня. Це ж мені... я. А ви не були знайомі до цього? Ні, ми не були знайомі. Я зайшла. Ні, ми були знайомі з творчістю. Ну, це, да, це добре, що ти сказав, бо міг би отримати ляпаса зараз. Так, або вийти звідси. От, я думаю, блін, прикольні малі. Треба щось з ними заспівати. Такі малі. Запропонувати. Я написала, просто Ірам одразу відповів. Насправді усі несподівані такі колаборації – це вже такий світовий тренд, та? Це і обмін аудиторією, це і міксування стилів. Ти про це думала взагалі, коли пропонувала хлопцям? Чи це просто був оце поклик душі і все? Чесно, це був поклик душі. Я не знаю, чому я так глибоко над тим не задумувалась. Мені просто от сподобалась пісня, сподобалась сама музикальна лінія музична, вокальна, слова, як вони комбінують слова між собою. Хуліганка. Я в душі ж хуліганка, пацанка. От, і я написала, і
Рамі мені надіслав пісню «Грішна кава», я послухала одразу, кажу, слухай, в мене є історія, тому що я ж написала книжку, і одна з частин цієї книжки якраз про каву. Та в тебе історія з дівчинки. Я пила каву. І в мене, в принципі, дуже багато кави в моїх піснях. А я, чесно кажучи, думав, що це «Грішна кава», що це щось, знаєш, на Таянівському. Ну, тобто, це ім'я на Таянівському. Це твоя пісня чи хлопці? Це хлопці пісня. От в чому прикол. Відкриваємо карти. А написали її ти? Ні, це хлопці пісня. Просто написала їм, давайте заспіваємо. Так, звісно. 9-10. І вони присилають. Тобто, був варіант, що ми могли написати ще пісню якусь іншу. Але навіщо, якщо вже є? Тобто в них була пісня «Грішна кава», не було другого куплету. І коли я Рамі надіслала свою книгу, кажу, почитай, можливо, тебе надихне, тому що там є друга частина книги, де саме історія про каву. І така дуже життєва ситуація, і вона цікава. І Рамі потім надсилає мені другий куплет за декілька днів, чи одразу на наступний день. На наступний день, за мотивами цієї книжки. Одразу прийшла. Одразу прийшов другий куплет. Просто дуже драматична книга, я так розумію, вона ще не вийшла. Ну, так. Вона є в електронному вигляді у Тетяни в інстаграмі, почитайте. Але вона вже в роботі, скоро буде надрукована. Книжка ще не вийшла, але кліп то вже вийшов. Тому його треба дивитися просто зараз. Терміново. В міністерстві прем'єр на М1. Друзі, увага на екран! Дивимось.